Про виконане у 2021 році звітують Сергій Болотніков, Олена Мельникова, Максим Мураховський та Юрій Шелест. Це депутати Хмельницької міської ради, яких обрали мешканці третього округу. Третій округ починається в селі Масівці, тобто він є досить великим, і закінчується залізничним вокзалом. У нас є 4 депутати на цьому окрузі, всі активно працюють, в кожного є свої приймальні. Зараз трошки ритм роботи інший і специфіка роботи інша. Є безліч месенджерів, є Фейсбук, соціальні мережі, і зараз навчилися люди звертатися таким чином. Таких звернень від виборців у кожного депутата за рік було чимало. Здебільшого вони стосувались благоустрою та житлово-комунального господарства. Серед того, що вдалося здійснити – капітальний ремонт прибудинкової на Чорновола 110 та оновлення відрізку дороги на Пілоцькій. Одним із найочікуваніших об'єктів для мікрорайону Ракове стало будівництво багатофункціонального спорткомплексу у 12-й школі. Я навчався в 12-й школі взагалі, якби, і ми тільки мріяли про таке, щоб у нас був такий чудовий, сучасний спортивний майданчик. Перша черга вже зроблена, це є футбольне поле. На цей рік буде завершено другий етап. Також у 2021 році капітально відремонтували ділянку дороги на вулиці Трудовій та облаштували тут велосмугу. Тепер вона простягається зі Старокостянтинівського шосе через Прибузьку, Трудову до вулиці Чорновола. Дуже чудові у нас встановлені капітальним ремонтом мереж зовнішнього освітлення, також на вулиці Прибузької від Трудової до Старокостянтинівського шосе. Чудові такі ліхтарики в стилі корабликів. Проаналізувавши звернення громадян, які отримали торік, депутати запланували роботу на 2022-й. Поділилися планами із виборцями. То, що заплановано, практично виконано 90%. В мікрорайоні Книжківці не вспіли в цьому році тільки закінчити проведення водогону по вулиці Старосадовій. Перенесли другу частину водогону на наступний рік і не вспіли ще також виконати в повному об'ємі освітлення вулиці Наливайко. Особливо дякую вам за те, що зробили огорожу для школи. Ну, дуже велике прохання. Допоможіть огородити садочок. Ви кажете, що Раково темний куточок. Ну, коли їжджаєш в Книжківці з цього темного куточка, як там все сіяє? А якби подивилися, що робиться на наших холодноярцях, коли маршрутки не хочуть їхати. Усі звернення депутати передають на розгляд відповідальних служб, а впродовж року чекають виборців на особистих прийомах. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.